Щогодини в Україні від сухоти згасає одне життя. Захворювання на туберкульоз лікарі проголошують пандемією. Фотограф Максим Дондюк до цієї проблеми поставився серйозно. Упродовж 3 місяців він знімав хворих на туберкульоз у лікарнях і тюрмах. Цей матеріал став основою його фотовиставки «Зупинимо туберкульоз». И Максим очень кропотливо занимался этой проблемой туберкулеза. Он практически жил в отдельной палате в этих больницах. Он был в тюрьме, постоянно находился. Вот, он изучал истории. И поэтому с тех пор мы показываем эту выставку. Мы содействуем тому, чтобы люди видели, что проблема есть, проблема серьезна в обществе, что она может коснуться буквально каждого. Декого з хворих, що дивляться з фотографій, вже немає у живих. Кожна робота Максима зачіпає душу. Поки що ці фото були виставлені лише у Донецьку та Кіровограді. Охочих прийняти приголомшливу виставку небагато. Дніпропетровськ теж не одразу підтримав таку ідею. У нас были сомнения, потому что выставка шокирующая для многих, но мы приняли это решение абсолютно сознательно, потому что туберкульоз – это то, что рядом с нами. Як запевняють можновладці, конкретні дії у війні з сухотами на Дніпропетровщині вже ведуться. Відкрито нові пересувні рентген-кабінети та закуплено нове медобладнання. Якщо люди разом будуть задумуватись над цією хворобою, адже це хвороба не чисто медична, а вона й соціальна, то ми дійсно зможемо зробити дуже багато і зупинимо туберкульоз в Україні разом. Експозиція Максима Дондюка повертає до заповіту Лесі Українки, що все життя провела в боротьбі з туберкульозом. Без надії таки сподіваюсь. Анна Ліза Мельниченко, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.